Простори приміщення, окремі класи для школярів, зона відпочинку та Wi-Fi. Сучасне та оснащене всім необхідним протирадіаційне укриття облаштували у закладі загальної середньої освіти у селі Осій. В укритті є все оснащення та матеріально-технічна база для здійснення навчального процесу у разі повітряної тривоги. Також у сховищів учнів є вода, їжа та медикаменти. Приміщення у нас поділені на зони, розподілені по відповідно по категоріям дітей, початкові класи собі для них облаштовано ось такого приблизно плану класне приміщення, де вони можуть займатися, гратися, є каремати, на яких можуть дітки посидіти, тобто відпочивати. Ну, є можливість зараз вже займатися з дітьми безпосередньо навчальним процесом, оскільки нещодавно проведено Wi-Fi, тобто це вже дає можливість і вчителям більш зацікавити дітей, і дітям легше перебувати в укритті на час повітряної тривоги. Ще велика, ще цікавіше і ще дуже приємно і дуже добре, що у нас є благодійний фонд, такий як соціальний захист, і вони надали нам гуманітарну допомогу у вигляді лавочок, у вигляді багато чого, інвентарю, вогнегасників і так далі. Провести капітальний ремонт у сховищі вдалося за фінансової підтримки обласного центру із нарахування та здійснення соціальних виплат Закарпатської обласної ради та залучення коштів від міжнародних партнерів. У нашому навчальному закладі зареєстровано протирадіаційне укриття, але тривалий період воно не застосовувалося за призначенням, оскільки тут підходили ґрунтові води, була мокра підлога, були мокрі стіни, обвалювалася штукатурка, тобто прогнили вікна, тобто дітей ми сюди практично не заводили, і вже була мова про те, що закрити взагалі як таке протирадіаційне укриття. Але минулого року почалися деякі ремонтні роботи, провелася реконструкція системи опалення, трішечки забралися ґрунтові води. Повністю зроблено водовідбір, зроблені два великі водовідвідники, які викачують воду, котра прибувається в ґрунтові води, зроблена підлога, тобто залита стяжка, обштукатурені стіни, проведено повністю опалення, реконструйована система опалення та електромережа. Тут повністю оновили приміщення, встановили станцію для очистки повітря та облаштували укриття таким чином, аби під час довготривалих повітряних тривог школярі та вчителі мали змогу продовжувати освітню діяльність. Зі школярами провели необхідні інструктажі, тому учні знають алгоритм дій під час перебування у сховищі. Нас ознайомлювали, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, нам потрібно, можливо, взяти верхній одяг і спуститися у сховище. У сховищі ми можемо подзвонити батькам, тому що тут вже є Wi-Fi і рідні можуть знати, що ми, де ми, як ми. Ми сідаємо за парти, можемо погратися, якщо хтось принесе якісь ігри, і можемо поговорити з класним керівником. Загалом все добре, температура комфортна. По-моєму, непогане бомбосховище. Все гарно виглядає. Є де посидіти, тут температура гарна, так, комфортно. І є їда, це вже добре. Школярі зізнаються, що в укритті перебувати комфортно. Тут є також, можна поїсти, якщо потрібно. Збираємося тихо, не штовхаючися, по двоє, все як має бути. Я повністю задоволений, тут дошки є, можна писати, є Wi-Fi, якщо потрібно. На облаштування сховища витратили понад 1 мільйон гривень.